Доброго дня всім. Доброго дня. Доброго дня, колеги. Ми ще маємо час і прохання поки дочекатися офіційного початку. Доброго ранку, Україно! Вітаємо усіх присутніх на сьогоднішньому заході Української бібліотечної асоціації. Згідно того, як ми і оголошували в нашому анонсі, ми починаємо вебінар «Чому бібліотеки – це серце цифрової освіти і як зробити їхню цінність для громади максимальною». Цей вебінар проводиться Українською бібліотечною асоціацією з ініціативи і спільно з Міністерством цифрової трансформації. І на наше щастя, на нашу радість, я сподіваюся, на нашу спільну користь і заради нашої спільної справи, проводити цей вебінар буде особисто заступниця міністра цифрової трансформації з питань євроінтеграції Валерія Іонан. Пані Валерія є дуже добрим другом Української бібліотечної асоціації. Вже майже два роки з того часу, коли вона мала перший виступ на конференції Української бібліотечної асоціації і зарядила нас своїми емоціями, своєю енергією, своїм таким практичним, дуже творчим підходом до своєї справи і баченням бібліотек в загальному контексті розвитку суспільства. Отже, сьогодні ви дізнаєтеся про місію та історію проєкту «Дія цифрова освіта» та про те, які плани складає Міністерство на 2021 рік, що, власне, нас усіх очікує. Валерія також проведе для нас такий певний майстер-клас для того, аби ми всі відразу в онлайні, хто ще не є офіційним хабом мережі цифрової освіти, змогли зареєструвати свою бібліотеку в цій мережі і змогли долучитися до офіційної мережі хабів цифрової освіти. Ви також будете мати можливість поставити запитання, дуже важливі для вашої громади, для ваших бібліотек. І я думаю, що в процесі такого спілкування знайдете однодумців і будете
розвивати ту нову ідею, над якою, власне, вся бібліотечна громада працює вже цілий рік. Повний 2020 рік ми створюємо в бібліотеках цифрового світу. І ця програма перегляду серіалів, різні речі, які роблять бібліотеки, є тому свідченням і є дуже хорошою базою для проведення цілого ряду і цілої низки освітніх послуг. Я хочу передати слово пані Валерії. На тих віконцях, які зараз переді мною, я її щось не бачу. Я тут, я з вами з самого початку. Доброго дня. Як приємно. Я знаю, що ви спочатку мені Оксана сказала, що ви вже є, а віконечко ваше було вимкнене. Тепер вже ми вас усі бачимо, усі вас вітаємо. І я думаю, що це просто чудовий прецедент, що особисто заступниця міністра буде вчити наших бібліотекарів робити ці речі. Я знаю, що ви це робите, все, що ви робите, це все дуже енергійно, емоційно, натхненно. Тож, успіху вам сьогодні. Дуже дякую. Починаємо. І теплі, щирі слова, і не можу не сказати, що ми надзвичайно щасливі, що в нас є такий сильний, енергійний партнер, як Українська бібліотечна асоціація, та, власне, всі бібліотеки, всі команди абсолютно без виключення. Сьогодні мені допомагатиме моя колега Надія, вона теж з нами на зв'язку, і вона паралельно разом з тим, як я буду розповідати, буде показувати вам саму нашу платформу для тих, хто ще її не бачив або не знає досконально. Та я буду коментувати про те, які вже є блоки, які послуги вже доступні безпосередньо на самій платформі. Я заздалегідь хочу перепросити, якщо якась інформація не буде для вас новою, але я впевнена, що чим більше разів ти це чуєш, тим краще це запам'ятовуєш. І я сподіваюся, що цей вебінар буде цікавим і дуже корисним абсолютно для всіх. Будь ласка, на зв'язку, якщо можна, виведи, будь ласка, дослідження, тобто перше посилання на екран. Колеги, зараз ми швиденько перевіримо, чи ми бачимо платформу. Так, я ще поки платформу не бачу. Надю, ти з нами, скажи нам щось. Є, вже запускається. Так, зараз бачимо Zoom поки що. Відкриваємо дослідження. Супер. Отже, колеги, розпочну я з того, що Міністерство цифрової трансформації розпочало роботу восени 2019 року, і одна з наших стратегічних цілей – це безпосередньо навчити 6 мільйонів людей цифрової грамотності за 3 роки. Перше, що ми зробили тоді, ми провели дослідження для того, щоб зрозуміти, а де Україна знаходиться саме зараз. Це дослідження, воно було фактично кількісним та якісним. Спочатку ми провели фокус-групи для різних сегментів цільової аудиторії, а потім ми опитували людей. Зараз на вашому екрані ви можете бачити презентацію, яку Надія буде просто скролити на порталі. Це дослідження також доступне у футері, тобто внизу порталу, за посиланням дослідження. Отже, це дослідження нам показало декілька важливих речей. Ну, перше – це цифри, що 53% українців мають цифрову грамотність нижче базового рівня. І переважна більшість із цих 53% – це люди старшого віку або люди поважного віку і просто люди старшого віку, які проживають в регіонах. Найцікавіше, що саме якраз в цієї аудиторії ще і, згідно нашого дослідження, найнижча мотивація до навчання. Тобто вони не завжди розуміють, а навіщо їм реально потрібно навчатися цифровій грамотності, що це дасть. Це дослідження є всеохопним, воно не лише показує цифри, воно показує дуже багато якісних показників, зокрема, наприклад, показує карту цифрових навичок України і можна подивитися, в якому регіоні більше чи менше розвинуті ті чи інші цифрові компетентності. Я хочу нагадати, що цифрова грамотність визначається фреймворком Європейського Союзу, DigiComp 2.1, який пояснює, що цифрова грамотність має 5 основних блоків. Перший блок – це пошук інформації або створення пошукових персональних стратегій. Тобто, як правильно шукати, яку тобі потрібно в інтернеті. Друге – це комунікація, колаборація. Тобто, це робота з
Дякую. Соціальними мережами. Я перепрошую, якщо можна, хтось в когось включений мікрофон. Виключіть, будь ласка. Отже, другий блок – це комунікація, колаборація. Третій – створення цифрового контенту. Тобто, фактично, це все, що стосується створення фото, відео, аудіо, тексту. Четвертий блок – це онлайн-безпека. І п'ятий – це вирішення невеликих технічних проблем самостійно. Тобто, коли в людини, наприклад, відпадає Wi-Fi, або щось там трошки заглючив комп'ютер, щоб не було паніки, а людина могла спокійно розібратися, в чому безпосередньо є проблема, та її вирішити. Тож, ось ці п'ять блоків цифрових компетентностей, вони в свою чергу ще розкладаються на 21 компетенцію. Колеги, мені пишуть, що мене не чути. Мене дійсно не чути. Вас чути, але часом переривається звук. Так, так. Те, я зрозуміла, зрозуміла. Добре, перепрошую. Ви мені пишіть, я буду тоді орієнтуватися під це. Отже, повертаємося, власне, до цифрових компетентностей. Проговорили, що є 5 блоків, які розкладаються на 21 компетентність. Тому, коли це дослідження проводили, ви можете також побачити по різним сегментам цільової аудиторії, які цифрові компетентності більш чи менш розвинуті, які безпосередньо регіони, так, більш чи менш розвинуті саме з точки зору цифрової грамотності. Ну і найголовніше, там є багато класної корисної інформації про те, як взагалі має бути побудована екосистема розвитку цифрової компетентності в країні. По суті, це таких три основних кити. Перший кит – це все, що стосується інфраструктури. Тобто це доступ до інтернету безпосередньо, це доступ до цифрових гаджетів, тобто до комп'ютера, до планшетів, до телефонів, до будь-яких цифрових гаджетів, з яких можна навчатися. Другий великий блок – це освітні програми, саме україномовні, з теми цифрової компетентності. І третій блок – це матеріально-навчальна база, в тому числі і тренери, які можуть навчати інших тренерів, викладачі і так далі. Окрім цього, є дуже багато поки що в нас прогалин саме з законодавчої точки зору з теми цифрової грамотності. Є багато речей, які потрібно або змінювати і допрацьовувати, або взагалі створювати з нуля. До речі, хочу сказати, що вчора в нас відбулася історична подія, тому що вчора уряд України, уряд України прийняв національну концепцію з розвитку цифрових компетентностей. Це був документ, над яким ми працювали дуже довго, і це такий перший документ, який засвідчує, що для України тема цифрової грамотності і цифрових компетентностей є надзвичайно важливою. Давайте ще трошки зупинимося, і я поясню, чому і як цифрова грамотність може бути корисною для громадян, для бізнесу і для держави. Якщо говорити про переваги цифрової компетентності для громадян, важливо сказати про те, що... так, знову пишуть, на жаль, ми вас не чуємо. Колеги, перевірте налаштування, звук хороший. Да. Так, чуть добре. Да, дякую. Ви мені підказуєте, тому що я не знаю, чи чутно мене, чи ні. Якщо ні, я буду теж щось в себе думати. Отже, навіщо цифрова грамотність громадянам? Ну, в першу чергу, в зв'язку з тим, що ми будуємо цифрову країну, у нас створюються нові цифрові сервіси, які покликані для того, щоб допомогти людям економити фактично їх час і всі зусилля. Да? Другий момент – це те, що весь світ рухається в сторону цифрової економіки. І для того, щоб людині було комфортно проживати в цифровій країні, вона має володіти принаймні базовими цифровими навичками і цифровими компетентностями. Другий момент. Цифрова грамотність допомагає громадянам стати конкурентоспроможними на ринку праці. Ми знаємо, що протягом найближчих 5-10 років багато професій, багато спеціальностей просто зникнуть, тому що в них не буде потреби. Вони всі зможуть бути автоматизовані. І, відповідно, люди, які були залучені в ці професії, ну, втратять роботу. Тому, коли в людини є високий рівень цифрової грамотності, вона завжди зможе собі знайти більш конкурентоспроможну роботу. І це дуже важливо. Тобто цифрова грамотність дорівнює конкурентоспроможності. Якщо говорити про бізнес, так само.
чим, якщо бізнес має співробітників, в яких високий рівень цифрової грамотності, якщо підприємець, власник бізнесу, так само дуже добре розуміє всі можливості, які дає йому сьогодні цифрові технології, це означає, що він може автоматизувати свої бізнес-процеси, він може оптимізувати велику кількість ресурсів, він може змінювати бізнес-моделі і таким чином виходити, бо швидше масштабувати свою компанію на інші ринки. Тобто, фактично, цифрова грамотність сьогодні дає можливість також бізнесу швидше розвиватися. Ну, а якщо ми говоримо про переваги, які отримує держава, по-перше, в нас є свої зобов'язання так перед Євросоюзом, ми маємо гармонізувати наше законодавство, ми безпосередньо маємо створювати дуже багато спільних сервісів, в нас є проєкт великий, який називається «Єдиний цифровий ринок». Тому чим вищий рівень цифрової грамотності громадян, тим швидше ми наближаємося до, власне, виконання всіх цих напрямків. Зараз ви на екрані бачите ще дослідження. Я дійсно його рекомендую почитати кожному, кому буде цікаво, навіть хоча б просто проскролити в себе. Нагадаю, що дослідження у відкритому доступі, воно знаходиться на порталі «Дія цифрова освіта» у футері. Наді, будь ласка, покажи нам футер на головній сторінці проєкту «Дія цифрова освіта», щоб показати, де саме ми можемо знайти безпосередньо це дослідження. В кінець сторінки, будь ласка, прогорни повністю зараз весь портал, так? Так, ми скинемо всі прямі посилання. Теж скинемо в Zoom. От, дослідження, бачите, зараз на екрані. От, Надя якраз нам показує. Сюди можна зайти, і потім ви побачите тут одразу дослідження на двох мовах, українська, англійська мова, і нижче ви побачите план Євросоюзу на 2021-2027. Він поки англійською мовою, але якщо буде потреба в тому, щоб вам надати більше інформації, ви завжди можете звернутися. Надя, ще попросили скинути в чат посилання саме на сторінку з дослідженням, скинь, будь ласка. Отже, це саме з того, з чого ми починали, так, нашу роботу над проєктом «Дія цифрова освіта». І після того, як ми отримали дослідження, ми зрозуміли, що в нас має з'явитися три таких великих треки. Перший трек – це законодавчий рівень, тобто ми маємо зробити аналіз усього, що є і всього, чого немає в Україні, для того, щоб зрозуміти, а яким саме чином нам людей залучати до теми цифрової грамотності. Тому перше, що ми зробили, ми почали працювати над концепцією, яка вже була затверджена. Зараз ми працюємо над тим, щоб такі концепції цифрової грамотності були затверджені в кожному регіоні, тому що тоді регіон фактично показує, що для нас це теж пріоритет, і ми як місто чи як область готові також вкладати свої зусилля в те, щоб навчати людей цифрової грамотності. Другий трек – це наша національна освітня онлайн-платформа з цифрової грамотності, яку ви зараз бачите на екрані, яка доступна за посиланням освіта.gov.ua. Це та платформа, яку ми теж зробили на початку 2020 року. Ця платформа, вона створена для того, щоб будь-хто, кожен українець, який хоче навчитися цифровій грамотності, мав можливість це зробити безкоштовно. Тому саме на цій платформі розміщено 50 різних серіалів для різних сегментів цільової аудиторії. Всі ці серіали створені у форматі edutainment. Розшифровується це слово як education та entertainment. Так? В кожному серіалі є селебріті або лідери думок для конкретної аудиторії і є експерти. Це формат мікронавчання. Кожна серія триває від 7 до 10 хвилин і не більше. Це формат стопу років, де після кожної серії є коротенький тест, який людина має пройти, щоб їй відкрилася наступна серія. І в кінці кожного серіалу є фінальне тестування і сертифікат, який людина отримує після проходження цього безпосередньо серіалу. От, якщо можна зупинитися на 2 секундочки на базову цифрову грамотність курсу з Ольгою Сумською, хочу ще сказати, що кожен серіал, який створюється, він прив'язаний до конкретного сегменту цільової аудиторії. Коли ми, наприклад, починали працювати над освітніми програмами для людей поважного віку, ми розуміли, що
для них певні лідери думок також є ті люди, яких вони бачать по телебаченню. Так, вони скоріше за все ніколи раніше не навчалися в онлайн середовищі або на онлайн платформі, і тому нам важливо було їх навчити, але зробити це в максимально комфортній формі для них, і при цьому, щоб люди, які з'являлися в цьому серіалі, вони для них були певним таким еталоном довіри, так, тобто люди були знайомі для них. Тому коли ми почали знімати ці серіали, от, наприклад, перший серіал – це перший сезон «Базові цифрові навички», в нас є експерт і є запрошений гість, є селебриті, пані Оля Сумська. В другому сезоні є Надія Матвієва, в там третьому сезоні є Руслан Хануман і так далі. Тобто, якщо можна, навіть далі можемо вниз нижче опускатися по серіалам. Також у нас сьогодні є багато серіалів, які розраховані на молодіжну аудиторію, на школярів, на підлітків або на молодих професіоналів. Це серіали, які пов'язані з новими цифровими професіями, з діджитал-маркетингом, зі штучним інтелектом, з біг-дата. Є багато серіалів, які пов'язані з фінансовою цифровою грамотністю. Є багато серіалів, які створені для вчителів, їх декілька. Є серіали, які створені для державних службовців. Ось цей, можна на секундочку зупинись тут, так. Ось цей, наприклад, серіал називається «Тренінг для тренерів». Це 25 серій, в яких пояснюється про те, як навчати інших людей цифрової грамотності. Тому, якщо вам буде цікаво не лише фасилітувати і допомагати людям, які приходять у бібліотеки для доступу в інтернет і для навчання цифрової грамотності, якщо вам цікаво не лише просто умовно показувати їм платформу та розповідати про проект, а навіть брати певну участь в навчанні, в пояснювальних якихось роботах, я дуже рекомендую пройти ось цей серіал, там 25 серій, вони створені у форматі таких врядні совєти, тобто там є багато корисної інформації, і потім є такі комедійні відео про те, як не треба робити. Дякую, можемо далі. Окрім цього, окрім таких серіалів, в нас ще є серіали, які на важливі такі національні теми, так, і це і серіал про відкриті дані, і про персональні дані, в нас є окремо серіали, є окремо серіал про ковід. На сьогоднішній день в нас вже 50 серіалів, які розміщені на цій платформі. Ось цей серіал «Кіберняні», я його дуже люблю, тому що це серіал, який такий направлений на ази онлайн-безпеки. Він пояснює не лише ази про те, там, який пароль є безпечний, а який є небезпечний, а що таке фішинг, що таке вішинг, і про інші онлайн-небезпеки, які можуть зустрічатися людині фактично в онлайн-просторі. Можемо йти далі. Ще із цікавих серіалів є серіали для бізнесу, і вони будуть корисні як для початківців, так і для бізнесів, які вже розвиваються. Є серіали, які пов'язані з онлайн-безпекою. Ось ми вже говорили про онлайн-небезпеки для підлітків. От, будь ласка, є 4 чи 5 серій про кібербулінг, який теж пояснює людям, дітям, що це таке, як з цим боротися, як краще на це реагувати. Можемо йти просто далі і вже не зупинятися. Тобто станом на сьогодні є 50 серіалів, і кожного місяця, що важливо, додаються нові серіали. Зазвичай ми стараємося, щоб це було не менше там одного-двох. І ось тут ще секундочку от про сучасне резюме. Ще дуже важливо, вибачте, що я так зупиняюсь, бо серіалів є багато і хочеться про кожен щось сказати. Серіал про пошук роботи онлайн та сучасне резюме, він створений якраз для людей старшого віку, які з певних причин втратили роботу, або вони хочуть її змінити кардинально. І цей серіал, він пояснює про те, як зараз шукати роботу. От уявіть собі, людина пропрацювала 15 років на одній посаді, наприклад, в державному органі, потрапила під скорочення, має низький рівень цифрової грамотності, ніколи не шукала роботу онлайн, ніколи не заповнювала резюме онлайн і взагалі не знає, які зараз є вимоги, як проходять співбесіди і так далі. Цей серіал, він пояснює покроково, з чого потрібно почати.
на які питання потрібно знайти для себе відповіді, де шукати роботу, як сформувати резюме, як вести себе на співбесіді. І що найголовніше, тут показані реальні історії людей старшого віку, які вирішили змінити, не просто знайти роботу, а змінити професію, і зробити це за допомогою високого рівня цифрової грамотності. Тому це дуже-дуже корисний реально серіал, який я раджу вам рекомендувати гостям бібліотек, які долучаються і в яких потенційно може бути питання або проблема, яка пов'язана безпосередньо з працевлаштуванням. Можемо йти далі по серіалам, і я просто хочу договорити про те, що кожен місяць у нас з'являється 1, 2, 3 нових серіали. В березні, наприклад, у нас з'явиться ще 5 нових серіалів. Тому кожного місяця, коли ви будете заходити на платформу, цей контент він буде збільшуватися. Станом на сьогодні в нас вже більше 500 000 українців, які зареєстровані на платформі і безпосередньо навчаються на цій платформі. Додатково я хочу сказати про те, що в нас є на платформі національний тест з цифрової грамотності, який називається «Цифрограм». Наді, покажи нам його, будь ласка. Це тест, який ми розробили, знову ж таки, базуючись на європейському фреймворку DigiComp. Тут є 90 питань. Цей тест можна пройти за 30-40 хвилин. Як результат, ви отримаєте безпосередньо сертифікат з розбивкою по абсолютно кожній компетенції. Сертифікат, який вам скаже, у вас ця компетенція розвинута добре, а тут вам треба ще попрацювати. І тоді ви зможете далі навчитися на платформі і підтягнути ці знання і повторно, наприклад, здати тестування, отримати цей сертифікат. Також на сайтах з пошуку роботи, які зараз перед вами, вже в шаблонах резюме є можливість додавати сертифікат з цифрограму для того, щоб роботодавець бачив, що у вас є великий рівень, високий, наприклад, рівень цифрової грамотності. Буквально вже протягом наступних 3 місяців ми плануємо ще 4 нових цифрограми. Тобто буде нова версія цього цифрограму, який в нас є зараз, для громадян. Буде цифрограм для державних службовців, буде цифрограм для лікарів і цифрограм для вчителів. Тому це буде дуже класний інструмент для самоперевірки і для розуміння фактично того, яку персональну стратегію навчання потрібно обрати. Я ще попрошу навіть тебе трошки вище піднятися і натиснути, перейти на сторінку з методологією самого цифрограму, ось детальніше про методологію, клікаємо зараз на посилання і хочу вам ще дещо показати. І другий лист, будь ласка. Пам'ятаєте, я говорила, що говорила про те, що європейський фреймворк це по суті він визначає 5 основних блоків цифрової грамотності: це пошук інформації, комунікація, колаборація, створення цифрового контенту, онлайн-безпека і вирішення технічних проблем самостійно. Так от, при адаптації, вже трошки пізніше, при адаптації цього фреймворку до українських реалій ми додали ще нульовий рівень - це базова комп'ютерна грамотність, тому що якраз завдяки в тому числі спілкування з бібліотеками з вами, отримуючи від вас фідбек, отримуючи фідбек від інших наших партнерів, ми зрозуміли, що дуже багато людей поважного віку або старшого віку, вони, на жаль, ще не зовсім добре володіють безпосередньо комп'ютером. І дуже важливо навчити їх це робити самостійно. Тому нульовим етапом ми додали цю базову комп'ютерну грамотність, і таким чином 21 цифрова компетенція, вона збільшилася до 30. Всі ці блоки ви можете побачити теж зараз перед собою, а вони також є на нашому порталі, кому буде цікаво подивитися. І я це веду до того, що наш цифрограм, який є доступний на платформі, він побудований на основі цих безпосередньо цифрових компетентностей. Тобто всі питання, вони підв'язані до цифрових компетентностей і до певних конкретних блоків. Ось це теж дуже коротко про сам цифрограм. І тепер найголовніша історія – це третій трек нашого проекту. Тобто перший – це законодавчий рівень, другий – це національна освітня онлайн-платформа, де є постійно багато різних освітніх серіалів і збільшується контент, плюс тестування. Третій рівень – це той рівень, без якого проект
ну, неможливий зараз, так? Тобто, на жаль, ще у багатьох селах, населених пунктах немає гарного доступу до інтернету, і ми над цим працюємо, і це одна з наших стратегічних цілей міністерства, але, от, наприклад, станом на зараз ще не всюди є, і не всюди є доступ до цифрових гаджетів. Тобто, на жаль, не в кожній сім'ї є, наприклад, комп'ютер. Тому для нас було дуже важливо знайти таке рішення, так, яке могло би дозволити дати можливість цю людям, які хочуть навчатися, навчатися. І тут куди ж без вас? Куди ж без бібліотек? Сьогодні, коли світ так швидко розвивається, мені здається, що якраз тема цифрової грамотності і тема бібліотек, ми просто мусимо йти поруч. Тому ми ініціювали створення партнерської мережі хабів. І безпосередньо я хочу подякувати ще раз щиро Українській бібліотечній асоціації, пані Оксані, всьому топ-менеджменту за те, що ми так плідно пропрацювали ось цей перший рік. Я сподіваюся на співпрацю далі. Отже, в нас є окремий блок, який називається «Мережа хабів». І людина за допомогою фільтрів, от якщо можеш, Надю, будь ласка, вбити там всі області, наприклад, Вінницька область, да, там, чи будь-яка інша, на фільтрі, щоб люди бачили, як це працює. Тобто ми вбиваємо просто будь-яку область і далі просто скролимо вниз і можемо побачити безпосередньо, які саме хаби є в цій області. Так? Трошки підтуплю, трошки нижче, Надю, опустись, будь ласка. Нижче, Надю, опустись, будь ласка, нижче. Просто проскроль екран нижче. Так, дякую. Безпосередньо ми можемо тут побачити, наприклад, в даному випадку більшість – це бібліотеки. В деяких областях є ще ЦНАПи, є ще школи, університети і навіть приватний сектор. Це переважно, наприклад, IT-академії, які надають свої комп'ютерні класи безкоштовно в певні щасливі години, коли до них можуть прийти люди і безкоштовно скористатися там комп'ютером і інтернетом. Тому я хочу вам сказати, що якщо вашої бібліотеки ще сьогодні немає в цьому списку і ви хотіли би долучитися до проєкту, вам потрібно подати заявку, після чого ми вам підтвердимо, що ми її отримали, відправимо вам інформацію про проєкт. В цьому році ми трошки оновлюємо інформацію про сам проєкт, про «Дія цифрова освіта». Ми туди ставимо інформацію із українських досліджень і міжнародних досліджень і розповідаємо про ті серіали, які вже є і які ще будуть. І взагалі хочемо побудувати ще більш плідну співпрацю і комунікацію на регулярній основі з нашими хабами. Тому безпосередньо тут можна подати заявку. Давайте покажемо, як це виглядає. Надя, давай покажемо, як виглядає подача заявки. Піднімаємося трошки вище. Ви побачите блок справа. От бачите, хочете приєднатися до мережі, подати заявку, ми клікаємо на нього. І нам зараз випаде анкета, яку нам потрібно заповнити. Тут все дуже просто. Це там безпосередньо ім'я, прізвище, електронна пошта контактної особи і інформація. Час роботи тощо. Тобто це дуже важливо для того, щоб кожна людина могла зрозуміти, ну, куди їй йти. До речі, хочу вам сказати, що за минулий рік ми отримували дуже багато звернень від громадян, які нас просили давати список, куди вони можуть прийти навчатися. І інколи для нас це була проблема, тому що навіть у нас є певні зареєстровані хаби, які вже є на порталі, і є просто список фактично бібліотек, які ще не долучилися саме до платформи. І ми не завжди знаємо, чи ця бібліотека реально може бути цифровим хабом, чи там є інтернет, чи там є комп'ютери, і не завжди розуміємо, чи можемо рекомендувати. Тому я дуже прошу і дуже запрошую всіх долучатися до цього проєкту. Ми, я хочу ще сказати, бачимо великий такий плюс. Ми бачимо, що у бібліотеки є свій хештег на Фейсбуці, і ми постійно збираємо фотозвіти, як люди навчаються в бібліотеках. І це так класно. Я хочу принагідно подякувати всім за те, що за вашу ініціативу, тому що є такі креативні рішення, які просто нас дуже-дуже дивують. Приємно. Окрім цього, в футері безпосередньо
нашого порталу є невеличкий довідник, який теж збільшується з кількості слів. Це фактично словник нових термінів. Колись у нас була така рубрика на Фейсбуці, а потім ми вирішили її перенести на словник, знову ж таки, через звернення громадян, які хотіли, щоб це десь було, десь можна було досить швидко знайти. І також в нас є інформація про те, як стати амбасадором нашого проєкту. Тобто можна стати хабом, безпосередньо місцем, так, куди людина приходить, щоб навчитися, а можна стати амбасадором. І теж є відповідний блок на порталі, є можливість вибрати формат допомоги, тобто можна просто поширювати інформацію про онлайн-платформу, можна допомагати навчати громадян цифровій грамотності, тобто стати трейлером, можна просто надавати ідеї. Тобто це теж є окремий трек, є окремий такий підпроект, який ми активно розвиваємо. Це якщо так дуже-дуже коротко про проєкт «Дія цифрова освіта», і я хочу ще сказати кілька речей, і потім одразу почну відповідати на всі ваші запитання. Значить, з 22 березня по 28 березня буде відбуватися Європейський тиждень цифрової грамотності, і ми обов'язково там протягом найближчих днів вийдемо до пані Оксани з програмою того, як це буде відбуватися. І звісно, що ми всіх запрошуємо долучитися, тому що УБА наш стратегічний партнер, ми без вас би не змогли, і це реально так і є, тому ще раз вам дуже дякуємо. І для вас просто про це говоримо, тому що якщо у вас будуть ідеї для проведення освітніх проєктів на території ваших бібліотек саме протягом цього тижня, ми вам можемо допомогти, можемо підсилити, ми зможемо написати про це і на нашому порталі, і в соціальних мережах, або допомогти вам, наприклад, з певними освітніми матеріалами, якщо в цьому є потреба, ну, наприклад, матеріал відкритого уроку. Ось якщо дуже-дуже коротко про проєкт «Дія цифрова освіта», я сподіваюся, що загалом таке уявлення тепер, можливо, більше про проєкт є. І з того, що я, можливо, не сказала, це те, що в нас є три соціальні ролики саме цього проєкту, відеоролики. Це перше. Їх взяти, наприклад, або показувати періодично на проєкторі чи на комп'ютері, будь ласка, вони в нас є, ви нам можете дати запит, ми вам надішлемо на них посилання. Другий момент, ми нещодавно зробили дуже класну колаборацію з відомою українською виконавицею Альона Альона, вона записала для нас музичний трек, який розрахований більше на таку молодіжну аудиторію, цей трек про цифрограм, це трек, в якому вона пояснює і фактично допомагає нам закликати людей до теми цифрової грамотності. Він у нас є на головній сторінці. Його можна теж буде послухати пізніше, якщо хтось захоче. І останній момент – це серіали безпосередньо. Що ми минулого року віддали декілька наших серіалів на 40+ регіональних телеканалів для того, щоб людей з офлайну залучати в онлайн, щоб вони більше цікавилися темою цифрової грамотності. Так, думаю, що тепер я точно сказала все, і переходимо тоді до ваших коментарів і запитань. Як нам правильно зараз це змодерувати? Мені просто зачитувати і відповідати, чи ми будемо давати слово всім, хто підніме руку? Як правильно? Ми пропонуємо зачитувати, відповідати. Можете ви зачитувати, може хтось з нас зачитувати. Я окей, мені окей. Якщо я просто щось пропущу, то ви мені обов'язково підказуєте. Добре? Так, дякую. Так, зараз шукаю перше питання. Чи можна перездати тест цифрограм, якщо не задоволений результатом? Звісно, можна. Для цього ви просто заходите на платформу, заходите у свій кабінет, знову повторно здаєте цифрограм, і далі ви в своєму кабінеті будете бачити сертифікати безпосередньо цього тесту.
Далі, пропозиція підписати меморандум на державному рівні з Пенсійним фондом, Укрпоштою, державними банками, приват і розміщувати в їх відділеннях буклети, що пенсіонери можуть навчатися цифровій грамотності в бібліотеках. Ми намагалися домовитися самостійно, вони не дозволяють. Значить, ми, по-перше, дуже дякую пані Анно за таку пропозицію. В нас станом на сьогодні є два освітніх серіали. Один був створений за підтримки Привату, інший за підтримки Ощади. Вони також є на платформі. Тому в рамках співпраці саме з цих освітніх програм ми з ними співпрацювали. Що стосується розміщення на постійній основі, ми спробуємо це зробити. Зазвичай вони дуже френдлі і відкриті, але, на жаль, не все так просто. Але дякуємо за вашу пропозицію. Давайте, можливо, ми пізніше ще з пані Оксаною це обговоримо, як ми спільно можемо всіх мотивувати до цього. В списку одна бібліотека може бути 5 і більше разів. Як видалити такі бібліотеки? Значить, якщо ви бачите якусь помилку, в списку, в нас на порталі є пошта зворотнього зв'язку. Ми вас дуже просимо зробити цей скріншот, так, тобто скріншот екрану, фотографію екрану, і відправити нам. Якщо ми перевіримо, якщо це реальна помилка, ми самі це виправимо. Але просто відправте нам, якщо ви бачите будь-яку помилку, ви відправляєте нам, ми її виправляємо протягом 24 годин. Далі питання. Заявки заповнені у листопаді, у грудні, у переліку мережі хабів так і не з'явились. Знову ж таки, наскільки мені відомо, то ці всі хаби з'являються на платформі протягом одного тижня, як тільки вони перевірені. Якщо є якась проблема, будь ласка, напишіть нам про це. Тобто ми дуже відкриті до цього, ми можемо десь помилитися. Щоб ми не помилялись, будь ласка, говоріть нам про це. І одразу відправляйте цю інформацію. Як змінити назву та графік в мережі хабів? Ви можете це відправити нам так само на пошту. Давайте я буду не буду читати, зачитувати питання, які просто повторюються. Чи можуть шкільні бібліотеки подавати заявку? Загалом заявку тут подавати вони можуть. Питання в тому, чи школа туди, тобто, чи може людина з вулиці зайти до школи, щоб навчитися в бібліотеці. Тобто, наскільки мені відомо, в школах зазвичай є охорона, і там, окрім батьків, в принципі, зайти більше ніхто не може. А якщо говорити про те, що ви би хотіли бути цифровим хабом, ви можете, наприклад, подати заявку і зробити коментар про те, що цей хаб буде працювати виключно, наприклад, для школярів там такої-то школи. Або якщо це школа одна, там, наприклад, на 2-3 села, то там для школярів там таких-то сіл. Ну, фактично для учнів цієї конкретної школи. Так, далі. Скиньте сюди посилання на ролики. Посилання теж скинемо. Також подавали заявку декілька разів, так і не занесені в мережу хабів. Будь ласка, відправте нам на пошту, ми протягом 24 годин це все відповімо. Далі, вас вітає Полтавська область. Питання, чи не планується міністерством на державному рівні ініціювати програму забезпечення бібліотек, зокрема сільських, якісною оргтехнікою, адже після переходу в ОТГ це питання наразі дуже нагальне. Бюджет ОТГ не завжди в змозі вирішити це на місцевому рівні. Станом на сьогодні у Міністерства цифрової трансформації немає бюджету на будь-яку допомогу техніки, і більше того, бібліотеки є якби частиною управління Міністерства культури. Але разом з тим ми розуміємо цю потребу, розуміємо цю проблематику, тому в нас зараз діє проект, в якому ми допомагаємо з нашими партнерами, технікою, комп'ютерами. Вони не є новими. В нас разом з тим багато вже 3 області, да, отримали комп'ютери. Деякі комп'ютери були несправні, їх замінили чи пообіцяли замінити, але разом з тим це принаймні там поява хоч якоїсь техніки в бібліотеках. Ми, повторюсь, розуміємо цю проблему. Зараз закінчимо цей проєкт, який йде зараз з доставкою комп'ютерів, і паралельно будемо шукати інші варіанти для того, щоб допомогти бібліотекам. Ми це дуже добре розуміємо. Ми розуміємо, що ця проблема з комп'ютерами є не тільки в бібліотеках,
вона є в багатьох державних органах, вона є в багатьох школах, тому ну, треба об'єднувати в даному випадку всі зусилля для того, щоб цю проблему вирішити. Вважаю, що деякі питання в цій програмі двоякі, відповідно, відповіді не такі чіткі, і результати не такі, як очікують респонденти. Зверніть, будь ласка, увагу на цю проблему. Ну, дивіться, в нас є чітка методологія, і є для цього тестування, яке для нас створювали експерти. Разом з тим, дійсно, в нас, наприклад, майже немає питань, які пов'язані там з iOS операційною системою або там з певними такими сучасними речами в цій програмі, саме тому ми будемо робити версію 2.0. Але формулювання питань, воно є таким як-то намірено, да? Тому саме в цьому випадку не можу з вами погодитись. Дякую за коментар, але те, що це перша версія і буде друга версія, яка буде більш просунута, і там всі можливі якісь неточності, які були, будуть виправлені, це я вам точно можу обіцяти, тому що ми над цим активно працюємо. А як з допомогою програмним забезпечень? Дивіться, в нас немає на це бюджету, колеги. Тобто питання не в тому, що в нас є бюджет, і ми його кудись направляємо. В нас взагалі немає бюджету. Ми те, що все я вам показую, це все, що ми робимо за допомогою міжнародних донорів, бізнесу. Кожен серіал ви можете на головній сторінці побачити, за підтримки кого він створений. Це все вручну ми домовляємося, йдемо, знайомимося, просимо, залучаємо до комунікації. Тому якраз, от, наприклад, по ПО, да, можу вам сказати, що в рамках цього проєкту, який відбувається зараз по доставці комп'ютерів, є домовленість з областями, що області покривають встановлення ПО на ті комп'ютери, які доставляються. Так? Але це тільки в рамках ось цього конкретного проєкту, який закінчиться протягом там, найближчих 2 місяців, умовно. Так? От, тому це проблема, над якою потрібно зараз вже дуже активно згруповуватися і шукати альтернативні рішення. Тому що ми теж в цьому зацікавлені, але немає ресурсу. Тому якщо є якісь ідеї, ми завжди відкриті. Якщо тільки в нас з'явиться якась можливість залучити більше партнерів, ми це зробимо. Але ну от поки так. Мені прикро, що відповідь моя не 100% позитивна, але кажу, як є, і все, що можу пообіцяти, це те, що зробимо максимум від себе, щоб цю проблему вирішити. От якось так поки що. Питань поки в чаті більше немає, не бачу. Може, хтось хоче задати питання голосом, хтось хоче просто підняти руку і задати питання. Здається, там ще було питання, чи можна перездати тест на цифрограм для тих, хто вже його пройшов, але не задоволений результатом. Та, це було, я вже відповіла, що звісно так. Так, вибачаюся. Так, все окей. Це можна зробити. Можна. Поки там, можливо, ще хтось... Можна запитання? Будь ласка, задавайте. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ми отримали від Мінцифри таблиці з переліком бібліотек, в яких відсутній інтернет. Але в цих таблицях є бібліотеки, в яких інтернет є на сьогоднішній день. Тобто я просто хотіла б зрозуміти, яким чином цей перелік складався. А бібліотеки, в яких немає інтернету, там відсутні. Зараз я вам відправляю питання. Дивіться, є ось окремий портал, який називається... Ой, вибачте, це я не всім відправила. Зараз, секунду, бо я просто з телефону. Секундочку. Значить, ось є цей портал. Він називається broadband.gov.ua. Це портал, на якому є можливість заповнити інформацію про населений пункт чи про певний об'єкт для того, щоб розказати...
чи є інтернет, чи немає. Тобто там система, яка дозволить автоматично розпізнати, чи є інтернет, чи немає інтернету, і безпосередньо швидкість інтернету визначиться автоматично. І таким чином ви просто додасте себе на мапу України, і ми будемо знати, як у вас ситуація з інтернетом. Дані ці збиралися, якщо я не помиляюся, з декількох джерел, тобто є там загальні дослідження, є ось цей наш портал, який був створений, broadband.gov.ua, плюс є інформація, яка також збирається додатково з регіонів. От, тому, якщо ви бачите певні неточності, повторюсь, неточності ми виправляємо, але нам потрібно про них знати. Тому, будь ласка, не соромтесь писати нам зворотній зв'язок, не соромтесь нас заповнювати форми на наших порталах, ми їх обов'язково всі читаємо і робимо відповідні висновки. Так. Може, поки ще люди думають про питання, я хочу прокоментувати про тиждень, Європейський тиждень цифрової грамотності. В нас уже від Української бібліотечної асоціації, саме не від окремих бібліотек, а від асоціації, заплановано два заходи. Один організовує секція по роботі з людьми з інвалідністю. І там про цифрову інклюзію, власне, про цифрову грамотність для людей з інвалідністю. І ми плануємо, це найближчим часом буде вже оголошено, це в нас на порталі це оголошення, але це такий анонс для тих, хто зараз з нами. Також такий онлайновий марафон досвіду тих бібліотек, які вже є хабами цифрової освіти. І вони мають хороший досвід, зможуть поділитися цим своїм досвідом. Але ну, те, що Валерія, ви сказали, це ну, звичайно дуже важливо, щоб кожна бібліотека, яка чи зареєстрована хабом, чи яка лише зараз реєструється, чи зареєструється завтра-післязавтра, до тижня включно, або навіть не буде зареєстрована, але проводить цю діяльність із цифрової освіти. А я, ну я не знаю, мені здається, що кожна бібліотека, в якій є комп'ютер і інтернет, це робить. Принаймні в тому, що вчить людей користуватись інтернетом і комп'ютером. Тож дуже важливо долучитися широко і показати, що бібліотеки включені і дійсно працюють в цьому напрямі цифрова освіта. І ну, є такими, ну, як на мене, ключовими інституціями і ключовими гравцями на цьому полі. Нам ну, абсолютно просто треба вміти про це так само заявляти і показувати, щоб це було ну, видно не лише там в наших локальних якихось спільнотах, а от так на загал, на загалом суспільстві. От є питання, поки дякую, пані Оксана. За по-перше, ну я сподіваюся, що ми з вами ще вийдемо на зв'язок там на початку наступного тижня, да, щоб ми більш предметно по тижню поговорили, тому що ми за цей тиждень активно пропрацювали з бізнесом, і ну в нас вже є багато таких цікавої інформації, яка буде дуже цікава бібліотекам, але це я поки спойлер, не можу дати більше інформації, розкажу вже при зустрічі. І почну відповідати на проекти. Значить, перший проект, найважливіший, я думаю, це знову ж таки проекти по техніці. Значить, що стосується цього, в нас зараз є ось цей проект, в рамках якого доставляється техніка в конкретні області, які зголосилися підтримати техніку встановленням ПО. Тобто партнер, в партнера є там велика кількість комп'ютерів, які є не нові, але і в яких немає встановленого ПО. Тому для того, щоб у вас там, в бібліотеках сільських ці комп'ютери взагалі з'явилися, і вони працювали, а не просто стояли як прикраса, а реально працювали. Да? Туди потрібно, по-перше, ПО, а по-друге, в деякі бібліотеки ще треба й допроводити інтернет додатково. Тому станом на зараз в цьому проєкті ми вже
Ми вже доставили комп'ютери в Миколаївську область, Закарпатську область, Львівську область. І зараз в планах це Вінницька область і це Одеська область. І ще декілька областей, які є в плані, я зараз боюсь просто помилитися. Що стосується інших проєктів, про інші проєкти по техніці мені поки не відомо, але знову ж таки, повторюсь, ми розуміємо цю проблему і будемо включатися далі, щоб допомогти більшій кількості бібліотек. Далі, що стосується, секундочку, чи можна отримати матеріали до уроку стосовно тижня європейської грамотності? Можна. Ми наступного тижня передамо всю програму, не тільки уроку, але програму всього тижня пані Оксані. І якщо пані Оксана не заперечує, да, щоб це централізовано якось пішло, да, тим, хто в цьому буде зацікавлений, я думаю, що це питання ми вирішимо наступним чином. Чи буде створений серіал «Дія цифрова освіта» для бібліотекарів? Дуже класна ідея, аплодую стоячи, і я думаю, що це треба робити. Ми знаємо, що у вас вже були освітні програми, вони вже були класні, ми бачили структуру цих програм, тому я думаю, що ми собі теж запишемо це в тудуліст і зробимо так, щоб в цьому році в нас такий серіал з'явився. Але тільки за умови, якщо УБА нас підтримує, бо тут кращих експертів, ніж ви, в цьому немає. Значить, на порталі в розділі «Мережа хабів» є перелік установ, і не всіх є кнопка «Зв'язатись», деяких немає. Чому? Тому що, відповідно, ця кнопка не була заповнена людиною, хабом, який заповнював. Так, це. Тому це теж хороша можливість подивитися ще раз на свій хаб, якщо там є якісь неточності, відправити нам, щоб ми їх виправили. Миколаївська область недоотримала комп'ютери, чи будуть до поставки. Не можу зараз відповісти на це питання, маю цей момент уточнити. Чи є ще якісь питання? Там було питання, я не знаю, чи ви побачили, з приводу інтернету в бібліотеки, про субвенцію. Якщо дозволите, ну, я трошки відповім на це питання. З приводу покращення інтернету, я не знаю, чи це можливо і яким чином, але ми навіть збирали окремо обласні бібліотеки, які мали, і всі бажаючі могли долучитися десь, не знаю, декілька тижнів тому на вебінар. А наразі Міністерство цифрової трансформації працює в напрямі субвенції для надання швидкісного інтернету, але там, де немає, ну, такого провайдера оптоволоконного інтернету для тих громад. Там субвенція, і зараз там постанова на обговоренні публічному, це готується. А от щодо покращення, я, ну, не знаю, чи це можливо. Тут... Ну, я тут відповім таким чином, що взагалі, якщо є питання, які пов'язані, наприклад, з інтернетом або з будь-якими цифровими процесами чи цифровою трансформацією, в кожній області зараз з'являється CDTO. Це заступник губернатора з питань цифрової трансформації. В нас от виходить така є мережа, да, CDTO в міністерствах, в державних агенціях і в регіонах. І CDTO, вони постійно є на контакті з відповідною командою Міністерства цифрової трансформації або з профільним заступником. Тому зазвичай CDTO, вони в курсі усіх проблем, або вони мали би бути в курсі всіх проблем за допомогою комунікації, да, активної. І саме вони є таким нашим радаром, де ми розуміємо, що треба допрацювати, де є які проблеми, як їх вирішити і так далі. Тому я би вам рекомендувала дуже через знайти контакт, так, з CDTO у вашій області, і саме через нього надавати от всю інформацію. Тобто в будь-якому разі так буде ефективніше, тому що кожен CDTO, він відповідає за свій регіон, і це просто буде більш швидше для
для змін. Ми ж не забуваємо, що в нас децентралізація, так? Тому це все-таки питання регіону. Ми в жодному разі не знімаємо з себе відповідальність і будемо долучатися і допомагати, як ми можемо, але все-таки є певна автономія, відповідальність саме у області. Тому дуже важливо їх залучати в таку комунікацію. Заявки на високошвидкісний інтернет подивіться бібліотеки. Не зовсім розумію, про які заявки ви зараз говорите. Це можна я теж поясню. Так. Це заявки, які подають територіальні громади. Ага, окей. Це подає не бібліотека, а подає голова територіальної громади. І ці заявки будуть подаватися тоді, коли буде вже прийнята постанова. І після прийняття постанови всі ОДА отримують інформацію, що є 10-денний термін, в який ОТГ чи ТГ тепер уже мають подати ці заявки на підключення. І бібліотекам дуже важливо прослідкувати, щоб їхній голова включив в той перелік закладів на підключення до швидкісного інтернету бібліотеку. Не лише школу, там лікарню, я не знаю, як тепер сільська рада, чи як воно вже тепер називається, якісь іще такі інфраструктурні об'єкти, центри культурних послуг, а й бібліотеку обов'язково. Так що тут вже тримайте зв'язок. Це не бібліотеки заповнюють, а буде заповнювати голова територіальної громади. Так, ну бачите, є якісь навіть питання, в яких навіть я не в курсі, і що б ми зробили без пані Оксани. Окей. Тоді, колеги, тоді я вам дуже дякую. Я бачу, що запитання в нас закінчилися, але наша комунікація з вами не припиняється, і ми з вами завжди залишаємося на зв'язку. Я ще раз всіх залучаю комунікувати на Фейсбуці, в Інстаграм, в Телеграм чи через електронну пошту. Буду дуже рада з кожним з вас познайомитися особисто. Якщо є якісь питання, ідеї, будь ласка, не тримайте їх в собі. Ідеї народжуються, щоб ними ділитися і щоб вони так чи інакше ставали реальністю. Ми вас дуже поважаємо, ми вас дуже цінуємо. Вибачте, якщо десь не на 100% можемо допомогти поки що, але ми реально дуже працюємо над тим, щоб це все-таки було. Тому дуже радіємо, що ви в нас є. Лише завдяки вам всі ці зміни можливі. Я вас віртуально обіймаю усіх і дякую за ваш час, за вашу увагу і за наше партнерство. Спасибі вам велике, Валерія. Ми були всі зачаровані, всі натхненні, всі готові до роботи. І я думаю, що цей початок такий нашої співпраці у плані проведення вебінарів буде продовжуватися. Я знаєте, що подумала, але це, можливо, не в тему. Але все ж таки, ці серіали, можливо, нам треба для людей зробити, як вони можуть користуватися електронними книжками, електронними бібліотеками, можливо. Це може бути електронне читання електронних книжок, цифрові книжки. Можливо, це наближить нас до цієї програми розвитку підтримки читання. В принципі, що читання як таке, і це можна робити через цифрові додатки, речі, гаджети. І це також не лише користуватися там сервісами державними, але й просто читати собі, дітям. Це було б чудово. Та насправді із задоволенням, ну це може бути просто один модуль. Да, от в цьому новому серіалі, який ми з вами будемо створювати, просто один з модулів він може бути присвячений саме темі електронної книги. До речі, ви мене тільки що наштовхнули на дуже класну ідею. Зараз ну просто хочу поділитись. Якщо, наприклад, є бажання, пропоную бібліотекам, які хочуть, раз на тиждень чи раз на місяць відправляти нам ваш рекомендований дайджест книг до читання. А ми його будемо опублікувати як рекомендація від УБА чи від конкретної бібліотеки. Було б класно, якби ці книги так чи інакше були пов'язані з темою цифровізації в будь-якому вимірі. Але задоволенням приймемо будь-які рекомендації. Я думаю, всім нашим читачам буде цікаво це дізнатися.
Добре, давайте про це подумаємо. Я ще хочу всім нашим колегам-бібліотекарям нагадати, що в нас є хештег «Цифра лайбрері». Будь ласка, все, що ви пишете про себе, про свої бібліотеки, про хаби цифрової освіти, про ваші заходи, анонси, реклама, все, що було, все, що буде, ілюстрації, фотографії, все, чого є багато, не забувайте виставляти цей хештег. Я знаю, що колись так нам говорила Вікторія, що, Валерія, вибачте, що дивитесь ви іноді через хештег, які з'являються новинки від бібліотек. Тому давайте, не забувайте про це, будь ласка, також. Це також є елементом популяризації нашої роботи. Так, дякую ще раз вам дуже і вітаю з наступаючим святом і всім бажаю продуктивних вихідних і потім робочого тижня. Дякую. Спасибі. Дуже дякую. До наступних зустрічей. Всім дякуємо. Бачимо.